Власне, коли ми говоримо про постраждалих, то я без перебільшення можу сказати, що це по суті 100% населення України, тому що в когось або майже у 100% у нас є щонайменше ментальні травми, стреси. Крім того, точно постраждалими є всі наші діти, і ті, що за кордоном, і ті, що в Україні, і ті, що викрадені Росією. І ми зараз комплексно працюємо над законопроектом з приводу підтримки і визначення всіх послуг, що потребують діти постраждалі внаслідок війни. Очевидно, найбільше страждають вразливі категорії громадян. Люди пенсійного віку, люди похилого віку, люди з інвалідністю. Кого виникає спокуса дати всім все, це такий ілюзорний формат, неможливий. Ми просто розвалимо свою державу, якщо будемо щоразу розказувати, що ми маємо комусь щось заплатити. Вже сьогодні весь бюджет, який використовується нашим міністерством, це донації наших міжнародних партнерів. Щоразу ми підписуємо угоди, щоразу ми показуємо, на що ми ці кошти будемо витрачати, дуже чітко звітуємо, як ми їх витрачаємо, прямо з реєстрами конкретних осіб. Я говорю про бюджетні кошти, які через бюджет транслюються. Всі види допомог, все. От субсидії, там допомога малозабезпеченим, багатодітним, частина допомог по інвалідності. Це все закривається завдяки донаціям через великі інституції, такі як Європейський Союз, Великобританія, USAID, Сполучені Штати, і воно йде напряму в державний бюджет державної підтримки. Тому наш слоган, тобто те, що ми зараз намагаємося переформатувати в якийсь спосіб нашу соціальну політику, це сформувати спроможність. Ми зрозуміли, що ми, говорячи про виплати, причому так дуже багато років ми весь час говоримо тільки про виплати, забуваємо про те, що сама по собі виплата, вона не вирішує проблему людини. Тобто вона не вирішує проблему постраждалої від насилля, вона не вирішує проблему залежностей, вона не вирішує проблему психоемоційного вигорання, вона не вирішує проблему нерозуміння, як взаємодіяти з ветераном з інвалідністю, який повернувся з купою травм, його родині. Це виклики, які грошима вирішити неможливо. Гроші є певною складовою соціальної підтримки, але не основною. А в нас розвивалося тільки цей аспект, і тільки на ньому ми робимо акцент. Насправді в цілому світі є друга складова, набагато важливіша – це послуга. Це оця остання миля. Ти можеш мати гроші, але коли ти на верхньому поверсі київської квартири і ти не знерухомлений, то тобі продукти треба, щоб хтось доставив. Ти можеш мати якісь запаси ресурсу, але коли ти там в зоні бойових дій, то очевидно треба, щоб хтось до тебе приїхав і підтримав, і так далі. Тому зараз, що ми робимо з міжнародними партнерами і які програми розвиваємо? Послуги. Ми вперше в цьому році визначили величезний бюджет на закупівлю, централізовану закупівлю послуг, бо ми до сих пір ніколи взагалі з державного бюджету соціальних послуг не закуповували. З чого ми почали? Ми сформували нову послугу психосоціальної підтримки з формування життєстійкості. І я вважаю, що це дуже класна послуга для громад, бо вона реально спрямована на всі групи, які є в громаді. Перше, там буде фахівець соціальної роботи, до якого можна прийти з будь-якою соціальною проблемою, і він проведе якісну оцінку потреб. І точно спрямує, де можна отримати ту чи іншу допомогу. Друге, ми готуємо фахівців з психосоціальної підтримки психологів і соціальних працівників, які будуть надавати групові навчання за спеціальними скриптами ВОЗу, ЮНІСЕФу. Це, наприклад, робота із родинами, де є діти. Що зараз робити з дітьми? Як з ними говорити? Там, де особливо діти онлайн навчаються, в них величезний стрес, в них відкат соціалізації, накопичується агресія, сформуються мовні проблеми через те, що вони не комунікують. І це реальність, яку вже фіксують і психологи, і соціальні педагоги. Тому, очевидно, треба на це реагувати, і треба з цим працювати.